Привіт! Мене звати Іра Ластівка, ми говоримо про Корею, і сьогодні ми з Оленкою знову приїхали в аеропорт Інчон, щоб зустріти наших улюблених людей. Так цікаво прожиті, як волошки у житті, укриті блакиттю ліпшого світі. У світі. Але тепер треба, щоб її хтось носив, хто відповідальний. Я відповідальний. Класно. Одразу дуже смішна ситуація. Оця карточка з фотографією, вона якось не спрацювала у мами. Ми цю карточку лишили мамі, вона не спрацювала, і мама лишилася по той бік. А ми всі вже пройшли. І того Лена вирішила вийти, щоб допомогти мамі. Лена нажала, щоб вийти, але мама подумала, що це Лена її впускає, і зайшла. І вийшло, що в Лени на карточці вже показує, що вона зайшла і вийшла, але вона всередині. А в мами показує, що вона не заходила, але вона всередині. А в корейському метро обов'язково клацать карточки, коли заходиш і коли виходиш. І якщо ти виходиш, а в тебе карточка не класнута, то воно тебе не буде випускати. Ну, словом, ми дуже посмішили ось цю пані, яка працювала, вона нам допомогла. В результаті все спрацювало, і таке, наче проблеми й не було, але вона дуже посміялася з цієї ситуації. Ми щось купили в Duty Free? А ми взагалі не виходили. А, точно, взагалі не виходили. Так і поїхали. Ми з Оленкою на ніч зупинялися в Інчоні, і зараз у нас ще до 11 ранку можна побути у цьому номері, який ми знімали. І ми думали, що можна навіть поспати, але насправді часу доволі мало. Зараз вже 9, і до 11, менше 2 годин залишилося. Подивимося, чи будемо ми спати. Але взагалі ідея хороша, тому що, хоч є де перепочити, можна помитися після 12 годин в літаку. Це дуже класно. Схема Сеульського метро. Все ясно. 자 오늘 떠나요 공항으로 핸드폰 꺼나요 제발 널 찾지 말아줘 시끄럽게 소리를 질러줘 Ми замовили манчесобу, і треба спочатку все перемішати дуже добре. Маджісоба – це японська їжа, вона прям дуже смачна, мені дуже подобається. Порції такі, ого-го. Дивіться. 아닌 걸 밀지 말아요 너의 구겨진 꿈을 Я і мама трошки не доїли, А тато з Леною. KFC. 난 차라리 흘러갈래 모두 높은 곳으로 걸어볼 때 난 내 물결을 따라 Fall so long so long on my way 난 차라리 완달라붙을래 날 재촉한다면 따뜻한 밥 위에 누워주는 계란 프라이 같이 나는 너에게 그래도 사랑을 찾아 파도를 가를 거라고 다 못해 내 모두 꿈을 꾸는데 난 차라리 흘러갈래 모두 높은 곳으로 걸어볼 때 난 내 물결을 Така прикольна квартира.
І ну реально в такому класному районі оцей Ітевон такий гуляльний і прикольний, прям дуже близько. Незважаючи на те, що можливо на відео виглядало, що ми довго сюди йдемо, але ми насправді дуже швидко сюди дійшли. Ми там спускалися якимось іншим шляхом, але тут ось є ворота, по суті, наші власні. Ось такий ось дворик, де навіть можна на дворі сидіти. Такий забудові, знаєте, чисто корейський, міський такий забудові, але вау! Так, дивіться, що привезли нам. Це з України? Це не з України, це з Польщі. Це з Польщі? Але ну диви, як гарно. Похоже на Петриківський рост. Але дуже Дуже гарно. О, класно. Класно. Ще цукерки. Ще цукерки. Цукерки. Так, шкарпеточки позамовляли. О, з котик. Жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. А хотілося б трошки поспати. Вау. Шоколадок ось скільки. Вау. Ось це дуже мені подобається. Шкарпетки. Біжу від проблем. На цьому ми перервали розпаковку, бо ще сьогодні планували виїхати з району Ітевон і пройтися понад струмком Чонгечон, а також центральною площею Гвангхвамун. Там ніби як має бути бібліотека під відкритим небом. 차가운 새벽 공기에 난 몰래 눈을 뜨네 이 도시의 harmony 난 너무나 익숙해 내 어린 날들은 아득하고 빌딩과 차들만 가득해도 이젠 여기가 나의 집인걸 사랑과 미움이 같은 말은 I love you so 사랑과 미움이 같은 말은 Схоже на цей чоловічок, він різний. Ну, є схожі, але все одно вони всі різні. Диви, в цього рука так, в цього рука так, в цього рука так. Ми знову гуляємо по Чонгечону. Це цей струмочок в центрі Сеула. Прямо ідеальне місце для прогулянки, для побачення. І ну реально дуже популярне. Ось тут ще має бути десь, наче як бібліотека, як це називається. Ось бачите, люди вже читають. Це прям така літня фішечка в Сеулі. Місця, де можна прийти просто на дворі, почитати. Ось воно, сеульська, типу, бібліотека на дворі. Теж ось тут ця бібліотека, але ми не розуміємо, чого воно закрито. Сьогодні п'ятниця, може воно тільки по вихідних відкрито. Що там таке відбувається? Ти що, прям всі знімають? Хто там такий? Ми зайшли просто на цій головній площі в підземний перехід і думаємо купити ось тут полуниць. Немає людини, ти сам розплачуєшся. Тобто гроші кладеш або готівку в ось це ось, в оцю коробку, або просто сам розплачуєшся карточкою. Центр Сеула, нагадую, полуниця ось 4 тисячі. Це дуже дешево. Ну зараз, звісно, сезон чи кінець сезону, щоб зараз вона дешева. Але тут ось ще якийсь бум, печиво, якась камера он. Так вставляєш, потім набираєш ціну. На Чеджу, мені здається, це було доволі частим явищем, але в Сеулі я якось не очікувала такого побачити, ще й прямо в центрі.
Тут, до речі, прямо перед площею Гуанхвамун, тобто на площі Гуанхвамун, власне, перед палацом ось цим. Тут теж частина цього бібліотеки, цієї надвірної. Це не люди принесли з собою, і за це не треба платити. Просто треба прийти, коли воно вільне, і можна посидіти. І ось дивіться, почитати книжку. Це капець. Люди прийшли і читають книжечку. Клас. І тут ось біля цих стоять коробки із книжками. Тобто ти можеш навіть не приносити свою книжку, а взяти її. У батьків знову трошки робота. Треба позвонити, треба щось організувати по роботі. Вона ось побачила це. Age of love. And this age, I want to call the age of therapeutic love. Won't fill up the hole in my heart. I try to be satisfied with life, but I just don't have the energy to get back up again. Slowly, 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 I'm dying. It's okay. Please don't call me, call Марія me, зі call калина, me. якийсь різновид There's калини. not much you can do. Let me slowly, slowly, slowly take my breath away from here to a better place. I'll call my home. Ага. Вау, дуже як гарно. Тату дуже подобаються переходи оці, що всі можуть ходити куди завгодно. Так, і мені теж. Дуже. Ідемо домовлятися за машину на післязавтра. Післязавтра ми беремо машину і їдемо знову у роуд-тріп. І зараз прийшли уточнити, бо онлайн там треба, ну, в общем, краще ми вирішили особисто зайти і там зробити все. Замовили на вечерю кебаб просто. Ірі і папі гострий, а нам з мамою не гострий. Нарешті я побачила Ітевон, такий, який його бачать всі. Продовжуються цукерки. Метеорит. Привезли штори Оленці. Ті, які у неї висіли і в Польщі, І в нас в кімнаті в і Україні. в нас в Україні, в Києві, Дуже коли ми старі разом жили. штори. Так. Ще нам привезли книжки. Да, ми змусили привезти. Ось стільки книжок українською мовою. Вони всі такі гарні. Да, дуже гарні. Маслянистий рисовий пиріжок. Ну, значить, коли свіже, воно ще внизу таке хрустке. Ну тепер бачимо. Добрий вечір. Ось вона. Ку-ку. Дождалися, мамки. Так, дождались. Сімейка, дорогесенька. Показує, що він на острові аеродром. Так. Дівчата там ночували недалеко коли. Ага, вже Вже будемо ми садити город тоді, як ви приїдете через те, що так холодно. Оце десь Не получилося у вас. Він
А що ти сказала, карки? На цьому завершується наш перший день, а також моє перше відео. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Також пишіть коментарі, вони мене дуже тішать і мотивують. Baby, you remind me. I want someone like you. First and never dying. I want someone like you. І що? Жовта, диви, так біле, а як закрити, воно жовте.